не полагаю. Я в 2007 році надрукував статтю, яка називалася «Передчуття громадянського суспільства». В дзеркалі тижня можете її знайти. Я там говорив, що незважаючи на бажання деяких, в тому числі західних політологів, експертів, говорити, що помаранча революція була наслідком зрілого громадянського суспільства, були перебільшені ці очікування або ці такі оцінки. Ми маємо якби ситуацію прото громадянського суспільства. Чому? Тому що громадянське суспільство – це суспільство, в якому не лише існують добре організовані окремішні громадські організації, які юридично зафіксовані в Міністерстві юстиції або легалізовані. Це взагалі такий стан суспільства, коли люди, громадяни, переслідуючи свій приватний і разом з тим спільний інтерес, організують певні асоціації, навіть якщо вони не зареєстровані в Міністерстві юстиції, і вирішують питання. Тиснуть на владу, вимагають більшої прозорості. Або самі вирішують таке питання там, у дворах, в селищах, на рівні, скажімо, сільських громад або райцентрів. От таке вміння швидко структуруватися, організовуватися для того, щоб вирішити проблему, яка нам цікава, яка зачіпає наш приватний разом з тим суспільний інтерес, ну, скажімо, там, організувати незалежну профспілку там дрібних і середніх бізнесменів, щоб відстояти свій інтерес, щоб пропонувати якісь свої державну, своє бачення державної політики. Оце є громадянське суспільство. Тобто це те, що для розвинутих країн стало якби альфою і омегою, да, вже стало ясно. У нас поки що в даному випадку є атомізація громадян. Я хотів би ще одну річ підкреслити, коли ви запитуєте про стан розвитку громадянського суспільства. Дві речі страшенно заважають цим. Перша річ – це політичний популізм, радикальний політичний популізм, який пропонують наші політики. Тобто вони завжди відносяться до громадян як до тих окремішних людей, поокремішних, да, яким вони обіцяють, я кожному з вас підніму зарплату, пенсію, там, квартиру дам і так далі, і так далі. Значить, фактично вони не хочуть спілкуватися з громадськими організаціями, які більш акумулюють громадські інтереси, а вони обіцяють кожному, вони атомізують, вони розділяють нас, і тим самим вони руйнують підстави або основи будівництва громадянського суспільства. Друге – це монополізація влади. Монополізація влади і бажання контролювати зверху донизу все суспільство – це теж руйнує громадянське суспільство, тому що громадяни думають, що від них нічого не залежить. Ну і все це, на жаль, є наслідком того, що жодна влада, яка була досі в Україні, не розуміла, що треба створювати умови для розвитку громадських організацій, громадських ініціатив. Жодна політична стратегія в державній політиці це не зафіксовано. Починаючи з надання безкоштовних приміщень для того, щоб збиралися громадяни, якісь там працювали громадські організації, як це є по європейським країнам, наприклад, у наших сусідів європейських. І кінчаючи тим, що треба, скажімо, частину ВВП, мізерну частину, це робиться, скажімо, в Чехії, в інших країнах, розподіляти на гранти для громадських організацій. Хоча зараз, я думаю, трошки покращиться ситуація з законодавством про громадські організації, з благодійництвом. Тобто щось зрушується, що якісь подвижки є.